Греки протестують проти робочої неділі. Сотні працівників і власників магазинів напередодні заполонили вулиці Афін з гаслами «Ніколи у неділю». Так торговці вимагають від влади зупинити новий закон. Він набув чинності 3 жовтня. Відповідно до нього магазини мають працювати у неділю. Таких робочих вихідних у році має бути 7. Більшість власників магазинів виступають проти такого графіка. Проте є і прихильники нововведення – покупці. Напередодні грецькі магазини, у яких розпочався сезон знижок, у цьому переконали. Особисто мені подобається закон. Для тих, хто працює в торгівлі, неділя – єдиний день на тиждень, коли можна побути з сім'єю. Але новий графік магазинів зручний для мене, бо я 6 днів на тиждень на роботі і можу зробити покупки тільки у вихідні.